Тарасе, ти можеш мені допомогти сфотографувати біля калини? Просто за законом, чим коротші руки, тим гірше селфі. А що звони не покличеш? Дай вгадаю, бо дорого. Та ні, просто Тараса немає. Ага. Треба натиснути лише на одну кнопку. Впорайся. Ти уявляєш панель управління кораблем? З кнопкою якось впорайся. Давай! Вставай! Пташка вже летить. Ой. Скажи гарно. Ну, в Лещаковського однозначно є талант. Так, гарно. Тільки розфокус був у моді в 90-х. Але дивись, скільки лайків набрала. Твої підписники розбираються в фотографіях так само, як і Блащиковський. Ти такий пристрасний, коли ревнуєш. Хто ревнує? Я? Було б до кого. Я взагалі не ревную. Просто шкода, що такий кадр зіпсовано. Ну добре, наступного разу я дочекаюся тебе і твій шедевр. І ти так просто йому це подаруєш? Знов? Тільки не прикидайся, що ти не здогадався, що він задумав. Я з третього класу не вірю у всесвітній заговор. Ну, даремно. Ми ще в школі Блащиковського шакалом називали. Тільки відвернувся, все, твоя дівчина вже його. Ти вірно все зрозумів. Одну жінку він в тебе вже забрав, тепер черга за Анастасією. Ну, якщо ти щось замислив, можеш розраховувати на мене. Брат. Добре, хоч ломбард цю табличку не забрав. Угу. Осталось придумати, де деньги взяти, щоб техніку вернути. Ой, чуєш? А може зробимо так, щоб можна було в кафе зі своїм приходити? Точно. А як я сразу не догадалася? А гроші з чого будемо заробляти? З того, що люди не доїли? Ну, можемо брати гроші за вхід. Ми що, театр? Нам не завжди на виході люди платили, а ти хочеш за вхід брати. О, це вже, мабуть, постійні клієнти. Йди, скажи, що у нас переучет на невизначений срок. Хоч би к деньгам. Олька, дивись, який клієнт до нас забіг. Тобі мало, що я на тебе гавкаю? Може, собі залишимо його, а? Я недавно хотіла такого друга. Ми скоро самі будемо кості шукати, щоб поїсти. А ти що зібрався собаку кормити? Давай вижени її. Ну, шкода таке маленьке виганяти. Ще пропаде. Може, до Андрія в кафе підкинемо, а? Він добрий. Не дасть їй пропасти. Точно. Хай цей блахастик на нього санстанцію накличе. Дійствуй. А може продамо її? А лучше тебе. На досвід. Кому це нещастя надо? Давай одну собаку і бігом назад. Будемо думати, де деньги взяти. А що? Я перепрошую, пане майстре, що відриваю вас від надважливих справ. Але потрібна допомога найкращого спеціаліста у світі. Не перегравай. Дай сюди. Що, бачок зламався, ти не помітив, вже сходив? Не гоже, Тарасе, людині таке згадувати. Правильно, машина, зараза, зламалася. Скоро по другому колу будемо речі носити. Пішли, зараза, тільки швидше, в мене важливий клієнт. Ось. Я вже що не натискав. А вона, зараза, імпортно працювати не хоче. Не хоче, так? Да? Угу. Я бачу тут серйозну систематичну помилку. Ми зараз запишемо відеоінструкцію, щоб ти наступного разу знав, як правильно ремонтувати пральну машину. Дивись уважно. Це Вася вилка. Ми її вставляємо в розетку. Пральна машина працює. Ой, це, мабуть, Галя витягнула, щоб індикатор зайву електрику не жер. Це був перший урок по ремонту пральних машин для
чайників. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Неук. Зробимо все, як комар носа не підточить. Але це дуже старовинний екземпляр. Я буду до нього звертатися на ви і по батькові. Перестань. Ти можеш мені довірити як рідну дитину. Ну. Казав мені ваш зятьок, що скупи двічі платить, а я не послухав. Звернувся до безрука шармижника! Ось виручка за вчорашнє дитяче свято. Клієнти були настільки задоволені, що залишили мені щедрі чайові. Молодець. Але могла мені не показувати, я вірю тобі на слово. Це мій внесок у твою попкорн-машину, ти ж давно хотів. Послухай, Андрій, я хочу, щоб ти зрозумів, я вже не та колишня Лена, я правда змінилася. Дякую. Так, я хотіла поговорити про нас. А що про нас? У нас все добре, я директор, ти адміністратор. Та я не про це, просто коли ми розійшлись, мені було так самотньо. Андрій, я постійно думала тільки про тебе. Тату, чому всі мої картки заблоковані? Тому що я замучився чекати. Мати казала, що ти перебісишся, візьмешся за голову. Слухай, якби я хотіла б говорити з тобою своє особисте життя, я б запросила тебе в салон краси у четвер. Ми там з дівчатами щось схоже обговорюємо. О! То може вони тобі поповнять картки? Тато! Все. Розмову закінчено. Ну, таточку, ну пробач. Я просто кинула автівку на заправці, от і накинулась на тебе, як рис на косулю. Ну, добре. Давай так. Угу. Четверг, угу. Салон краси, а я твоя подружка. Ну що, як там? Ну, розумієш, на дворі 21 століття. Вже давно ніхто не заморочується на рахунок цих устарілих статусів. Рулять вільні стосунки. Більшість молодих людей взагалі живуть по принципу child-free. Так я не проти child-free. Мені б тільки внуку дочекатись. З подружками легше. Ми з ними хоча б однією мовою розмовляємо. Ну, побачити його перші кроки, почути, як він скаже, першим дідусь. Добре. Розблокуй картки, буде тобі онук. Нам старий я, а погано чуєш ти. Мені не байстрюк потрібен, я хочу внука дочекатись. Так, а де я тобі так швидко чоловіка знайду? Вони що, на дорозі валяються? Андрій? Важко знайти людину краще, щоб так тебе любила з усіма твоїми недоліками. Тепер це точно схоже на четвергову зустріч. Ви що, всі зговорилися? От і слухай розумних людей. Андрій, золото. Добре. Я помирюся з ним. Домовились. Зробимо так. Якщо я вас побачу тут посміхненими та закоханими, то я розблокую картку. Ох, і вибач. Знаєш, всі говорять про кохання з першого погляду. Воно таке юне, наївне, дурне. А моє кохання, воно як сталь. Воно міцне. Воно пройшло воду і вогонь. Я дійсно бачу зміни, помітні зміни в тобі і в твоїй поведінці, але давай не будемо поспішати. А мені цього достатньо. Потепління – це вже добре. Зафіксуємо? Все, не буду відволікати тебе від роботи. Wow, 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 wow.
навіть такого клієнта втратив. Це що таке? Це ніжка дерев'яна. А поправочка, зламана дерев'яна ніжка. Вона не зламана, вона спиляна. Ти диверсант. Я не здивуюся, що ти її на мою Оксану руку підіймав. Вона моя! Але це не дає тобі права її бити. Я її ніколи не бив! А чому тоді виправдовуєшся? А? На злодії шапка горить? І ти оце так просто залишиш? Мене вчили хворих не бити. А не треба. Око за око, зуб за зуб. Ось іди ти в сраку своїми біблійськими ребусами. Він зруйнував твій імідж майстра, а ти, брат, зруйнуй його імідж митця. Добре, що я тебе знайшов. Знаєш, у мене є звичка знаходитись в робочий час на робочому місці. Собачку загубив. Вона випадково до тебе не забігала? А ось що, дні корейської кухні? Якщо ні, то я тобі скажу, Лена її знайшла. Хвала небесам, ми вже думали, що загубили свого песика. А, так це ваш песик? Так. Добре, я тоді покличу Лену, вона вам її віддасть. Нам чужого не треба. Чуєш ти? Мангал обгорівший. Що ти тут забув? Вмісто того, щоб думати, як оборудовання в кафе вернути, ти по чужим регалам там ходиш. Ой, Любочка наша, Боже, де ж ти потерялася? Ми вже так волнувались, місця собі не знаходили. А я не всі очі виплакала, всі собачі морги обдзвонила. Пізно. Джесіка вже так до мене звикла, ми з нею так подружились. Лена, це не іграшка. А жива істота, треба повернути. Андрій, але... Лена. Добре, добре. Ти правий, як завжди. Собачка – це член родини. А сім'ю розбивати не можна. Тим більше у нас в кафе діють санітарні норми. А песик під них не підпадає. Як добре, що у нас кафе зараз не працює? Ну це ненадовго. Люби, з редакції вже 7 разів дзвонили і питають, де фото. Якраз заливаю фотки і півгодинки відправлю. Вічно марінадом воняють, що собачка отравиться і хана нашому кафе. Чуєш, я не можу зрозуміти, як можна таких дорогих собак заводити, а? На ці гроші можна електрогриль купити. Та, звісно. Щоб техніка за тебе все робила, а ти дурачка валяв. Ха. Я все придумала. Значить, дивись. Отут поставимо кофемашину, щоб робити вкусний кофе, як в Києві на вокзалі. А на стіну повісимо телевізор і будемо дивитись вільну боротьбу. Ну, в рекламних паузах твоїх серіалів. А от там буде новий холодильник, щоб наконец-то у нас було пиво холодне. Клас! Зараз зробимо фотку і відправимо собаку воду. Давай. Та не твою, кабіля. За тебе що, 20 тисяч дадуть? А де собачка? Ти що, її опять потеряв? Ти ж сказала її руками не трогати. Бубочка. Бобі.
говорите? Ви кричіть! Я нічого вам такого не відправляв! Чому це я ставлюся до вас з неповагою? В чому справа? З редакції телефонували. Сказали, що від нас прийшло якесь неподобство. Ти їм щось відправляла? Ні. Ти ж сказав, сам відправиш. Партикомський! Я тобі зараз те, що ти відправив, порву на німецький хрест. Ну, добре, хоч це відправив, а міг би і дікпік. Тепер один-один. Тарасику, ну ти ж розумніший! Я знаю! Це вона мене мала на увазі. В цій хаті тільки мене так називають. Пайді! Прошу зупинитися! Відчіпай! Алло, доброго дня. Як ми знайдемося? Я на вокзалі, у мене ваш песик помитий і вичесаний. А у вас мої грошики. Поліція! Пане... Молодший лейтенант. Певне, дуже скоро ви станете майором. Так от, ось це вкрало собаку моєї подружки і не хоче повертати. Так, громадянина Шот повільно, без зайвих рухів, поклав песика на землю і підсунув до хазяйки. Та вона бреше. Я можу подзвонити подружці і підтвердити. Давайте. Алло, вашу собаку намагалися вкрасти. Ні, з нею все добре, я викликала поліцію, просто треба підтвердити. Так, ми вам допоможемо. Попереджувального пострілу не буде. Добилася свого. Зараз отримаєш за нього гроші і будеш тратити на свої дорогі цяцьки. А я б міг з ломбарду повернути техніку. А ось і чистосердечне. Ось така історія. Так, а чи ти світишся від радощів? Ні, дай вгадаю. Це в тебе така захисна реакція на цих двох ідіотів? Ну, як діти маленькі, їй-богу. Просто мені приємно, що два чоловіки змагаються, наче лицарі, за серце жінки. Так, а я думала, вони билися за якусь фотографію. Ну, фотографія – це лише наслідки, а причини – ревнощі. Нічого собі! Як? То це скільки років пройшло, а Крижанівський все ще ревнує до Оксанки? До чого тут вона? Тарасик прирівнував до мене. Який Тарасик? Мій Тарасик. До кого? До іншого Тараса. А у вас щось? Та ні, звичайно, він просто мене сфотографував. А Тарас прирівнував. Я не думала, що він такий ревнивий. Він в житті муху не образить, а тут бився. Ну, б'ється, значить, любить. Ти думаєш? Так, звісно. А я, до речі, Крижанівського таким закоханим останній раз бачила ще до весілля з Оксанкою. О, це був один в один. Тоді зроблю йому подарунок. Закохана жінка, дурна жінка. Я б такий їм подарунок зробила, щоб вони тиждень не могли сісти. Ти мене пробач, я трішки перегнув. І ти мене пробач. Не все в житті повинно вирішуватися силою. Це все через те, що у мене дах зірвало трішки через... Фотографію. Так. А дарма.
У мене ж з Анастасією все добре. Як і в мене з Оксаною. Вона мені говорить, що ніколи такої щасливої не була, як зі мною. Що, так і сказала? Так. Вона постійно мені про це говорить. Ну, я ж умерла. Вам же для цього були потрібні гроші? Ага. Якраз шукав під барною стійкою, може щось закотилось? Тепер воно знову ваше. Я завжди знала, що ти нормальна мама, Лінусік! Шампусік, а що? Тільки за однієї умови. Понятно. Безплатний сир тільки в мишеловці. А що? Вам треба зробити так, щоб кафе Андрія закрилося раз і назавжди. Оце так поворот. Тобто, виходить, що сир безплатний і ніякої мишеловки? Так підожди, а ми думали, ти його любиш? А що, давай шампусик з акциською. В тому то і справи, що кохаю, але яблунівці жити не хочу. Верніше, не можу. Тут всюди росте амброзія. У мене на неї страшенна алергія. А поки у Андрія є кафе, він звідси нікуди не поїде. То що? Я так розумію, ми домовились? Тільки для сохранення сім'ї. Свет економиш. Молодець. Дивись, як тут мама посміхається. А тут взагалі регоче на 32. А він каже... Ой, не обращай на нього внимання. Цей Тарас отомеле, що попало. Рубать, копать. А тут, дивись, взагалі вона щаслива. Ну, ми тут щасливі і закохані. Ти не знаєш, чому мама не повідрізала мене з усіх фотографій? Ну, тому що мать прижиміста. Жалко було фотки портить. Ні, тому що мама досі мене любить. Така собі версія. Откуди ти знаєш? Ну, тому що знаю. Тому що воно так є. Тому що я це так теж відчуваю. Чекай. Ти що хочеш сказати? Так. Я маму ще досі люблю. Бать. Така Настя як? Ну, зрозумій. Настя молода, вона прикольна, вона кайфова. Вона розуміє мене, підтримує. Мені з нею дуже комфортно. Але серцю не прикажеш? Я й собі боявся признатися. Я ж приїхав в Яблунівку, щоб маму позлити. Ну, що я тут з молодою, ефектною. Хотів викликати у мами ревність. А сам попав в капкан, да? Приревнував, що вона знайшла молодшого, ефектнішого. Ну, та якби то був якийсь Бред Піт, то я б і оком не повів, але це Тарас. Рубать, копать. Але це вже не має ніякого значення. Дорогий Тарас, правду приховати важко. В твоєму житті є справжні почуття до жінки, але, на жаль, ця жінка не я. Я не хочу стояти на заваді твоєму сімейному щастю. Люблю тебе і дякую за цю романтичну осінь.